святих учнішим всі раз привітаємо ще раз зі першим Спасом! З Пасом ми дивимося Спасом у суботу. В неділю ми чекаємо саме тут на вас, на Алеї Героїв, де у нас буде виставка, ярмарок ще більше і більше. Також не забувайте, шановні друзі, те, що 19 серпня у вівторок ми вас чекаємо в мікрорайоні Жерстянка на нашому святі, другому Спасі, Яблуневий Спас з 10 ранку до 10 вечорі. І, шановні друзі, всі ці свята проходять за підтримки нашого народного депутата України Валерія Дубіля. Ваші оплески, шановні друзі, і ми з вами продовжуємо. Хочу, звичайно, привітати всіх чернівчан з цим святом. Це свято завжди було приурочено до викачки меду, а мед на столі – це завжди радість, це завжди достаток, це багатство. Хотів би побажати всім чернівським родинам добра, злагоди, здоров'я, благополуччя, достатку, миру, єдності в їхніх родинах, любові, одне до одного, порозуміння, щоб ми дослухались, чули і, звичайно ж, допомагали, щоб у сім'ях було все добре, щоб дітки радували, внуки радували, щоб всі жили довго і щасливо. Недавно я був у відрядженні у Чернівці, у Вінниці, Львові, Івано-Франківську. Мені дуже сподобались у Львові там такі лавочки для сидіння. От дизайн я привіз з Львова, приїхав в Чернів і зародився таким завданням зробити такі лавочки тут, поставити їх спочатку тут на алеї. Тут багато збирається людей, особливо вечорами, ви знаєте, особливо у вихідні дні. Багато людей похилого віку, які хочуть посидіти, поспілкуватися. Тому я попрохав наших підприємців, чернівців, щоб вони допомогли місту, тому що в бюджеті коштів таких немає. Вони з радістю відгукнулися і скинули хто скільки міг. Хто 2 тисячі, хто 5 тисяч, хто 8 тисяч. І ми замовили першу партію таких лавочок для сидіння. Їх сьогодні ми виставили 16, а ще 24 знаходиться у роботі, тобто замовлено поки 40. Ну, я думаю, що їх буде замовлено більше. Вартість таких лавочок 1930 гривень. Виготовляло його ці лавочки для сидіння. Чернівське підприємство, наше чернівське, ми замовляли тут, і сьогодні вони попривозили, виставили. Ми хочемо, щоб мешканці міста посиділи, визначились, зручні вони чи зручні. Якщо будуть певні недоліки, то ми будемо, звичайно, їх устраняти в будущем. Так що от сьогодні ми виставили 16 лавочок, приурочили їх до цього свята, яке сьогодні ми все разом святкуємо.